Доброго дня. Вітаю вас. Почнімо одразу з такої невтішної теми, як війна. І знаємо, що останнім часом дуже великих обстрілів зазнає Харківщина. На вашу думку, з чим це пов'язано? Ну, по-перше, я думаю, що просто Російська Федерація в обличчі її керівництва намагається якомога більше провокувати цей конфлікт надалі. Вони намагаються таким чином також залякати цивільне населення. Тобто це психологічний тиск. Це перше, на що спрямовані всі російські атаки. І це ми бачимо не тільки на Харківщині. Тобто у нас страждає вся країна майже щодня. Нещодавно почула таку тезу, що нібито Харків, якщо ось вони, в них вдасться захопити Харків гіпотетично, то тоді їм легше буде захопити і решту країни. Як ви до цього відноситеся? Ви знаєте, ну, Харків – це не просто так його називають залізобетон, тому що на початку війни, ну, ми говоримо зараз не з 14-го року, а з повномасштабного вторгнення, саме Харків був одним з перших міст, яке зустріло навалу російських військ. І я дуже добре пам'ятаю, коли вже о 7-й ранку були російські танки на околицях міста, тобто це кільцева автодорога, і перші танки росіян вже горіли о цій порі. Тоді їх зустріла 92-га бригада. От. І Харків, ви знаєте, він дав такий супротив, на який ніхто навіть не розраховував. Здебільшого цивільне населення. Тобто формувалися групи, була дуже велика кількість добровольців, я був один з них. Я бачив це все на власні очі, тому люди були хоробрі. Тобто всі розуміли, що на нашу землю прийшов ворог, і ніхто не чекав, що хтось прийде захищати. Якщо чесно, я не вірю в те, що росіянам вдасться захопити Харків. Бо без бою це місто ніколи не здасться. Чи змінилися зараз настрої харків'ян в порівнянні з 24-м числом 22-го року? Ви знаєте, настрої багато... Ну, не для кого не секрет, що, в принципі, Харків було таке доволі дружне до росіян місто. І це була доволі довга історія, тому що близькість кордону, багато у кого родичі з одного боку кордону, з іншого, багато було спілкування, бізнес і так далі. Але те, що сталося 24 лютого, 90% людей кардинально змінили свої погляди. Тобто для них Росія – це тепер асоціація з руїною, смертю, тому що багато людей втратили домівки, коханих, рідних, майно. І відношення не може бути іншим. Ті, хто залишаються при своїй думці, я не хочу це коментувати, знаєте, тому що я цього не розумію. Угу. Стосовно ось цієї ворожнечі, яку нещодавно почали розпалювати там східна, західна, оцей поділ між регіонами країни, на вашу думку, чи доцільно це взагалі наразі, от коли йде повномасштабна війна і люди діляться на два табори, там хтось російською розмовляє, хтось українською, це все всередині однієї держави і розпалює таку от велику ворожнечу в народі? Ви знаєте, я по своїй діяльності часто їжджу Україною, і я бачу, що відбувається. Для мене не є проблема спілкування ні російською, ні українською. Але то, що ви кажете, це, як на мою думку, поодинокі окремі випадки. Тому що здебільшого люди, свідомі люди, незалежно від того, на якому боці країни вони знаходяться, вони розуміють ситуацію. І для них немає значення, якою мовою ти говориш. Для них важливі погляди, любов до їхньої країни, щирість людей. Це то, про що зараз іде мова. І коли хтось намагається розпалити ворожнечу і суто на, використовуючи це мовне питання, це оці порожні спекуляції. І я думаю, що це також має коріння звідти.
що називається, з Московії, тому що ну, вже всі зрозуміли, особливо коли було таке велике переселення людей, коли багато людей поїхали на Західну Україну. Ну, на жаль, у нас була така ситуація, що більшість людей зрілого віку, тобто ми говоримо про 50 плюс років, вони навчалися за радянської системи, у них не було української мови, вони її не знають. Але все одно ну, людей радо приймали, тому що люди розуміють і розуміли, через що пройшли ці люди. Це було видно по очах, по настрою і так далі. Всім надавали допомогу. Зараз хтось каже, що у нас поділи до країни. Ні, я в це не вірю. На вашу думку, якщо людина все життя спілкується російською мовою, чи варто от їй зараз переходити на українську, тільки на українську, або ж там якось тільки в суспільстві, наприклад, спілкуватися українською, але вдома, як зручно, там російською? Знаєте, ну, у нас державна мова одна. Але є у нашій країні така прекрасна річ, як Конституція, яка гарантує кожному громадянину і кожній людині право спілкуватися так, як вона хоче, в принципі. Єдине, що російська мова у нас зараз асоціюється з агресором. Але, от, повертаючись до минулої теми, у нас є люди, які просто не знають українську мову. Комусь елементарно важко, ну, виходячи там, наприклад, з віку. Тобто люди за 70, їм вже важко перелаштуватися, і люди це розуміють. Але ну, дуже приємно бачити, знаєте, на Західній Україні, коли вони бачать людину, яка такою ломаною українською намагається щось сказати, і вони розуміють, звідки приїхала ця людина, але ну, у людей це викликає повагу. Не дивлячись ні на що, вони розуміють, що людині важко, вона вчиться нової мови для себе. Ну, і це нормально, і це викликає повагу, тому що ну, людина не каже, ну, звісно, є ті, хто кажуть, що я там нічого не хочу. От я знаю оце, я все життя говорив, я вважаю це неправильним. Ніколи не пізно навчатися. Угу. Тобто краще почати зараз? Нема проблем, я вважаю. Ну, тобто, так, це займе якийсь час у тебе. Ну, проблеми нема. Я, як харків'янин, я все життя говорив російською. І навіть після 14-го продовжував. Тому ну, зараз так, зараз ми інколи вдома буває таке, що, знаєте, на емоціях переходиш суто інстинктивно на російську мову, але все одно є намагання, є бажання, ми хочемо спілкуватися українською. Ви пам'ятаєте той момент, коли перейшли на українську мову, коли тільки суто українською почали спілкуватися? Коли це було? Чесно, важко сказати. Воно просто от... як це правильно? Знаєте, ну, тобто, що нам це дало, от початок цієї фази війни, у нас почало розквітати наше українське внутрішнє таке медіа, медіапростір. У нас почав з'являтися у великій кількості україномовний контент. І навіть той контент, який раніше був у нас російськомовний, він переформатувався. Ну, яскравий приклад, я не знаю, ну, візьмемо там Льошку Дурнєва, який все життя робив свій канал, там всі ролики у нього були російською мовою, тут бац, він спокійно собі переходить і зараз повністю контент українською. І у такому середовищі значно легше це все сприймається, значно легше виходить перехід. Тобто, все, я думаю, як з вивченням іноземної мови, тут так само. Тобто ми слухаємо зараз здебільшого українську музику, українські пісні. Ми дивимося україномовний контент, і у цьому середовищі воно проходить легко. Ти навіть цього не помічаєш. Тому мені на от питання стосовно переходу я не можу вам відповісти. Чи відомо вам зараз щось про корупційні зловживання в місті? Ми з моїм колегою Сергієм, якого сьогодні, на жаль, нема, він у нас голова нашого осередку харківського, Сергій Усов, ми з ним займаємося зараз здебільшого виявленням корупційних схем стосовно закупівель і так далі. Все, що наразі відбувається на деокупованих територіях, тобто гроші, які виділяються, наша задача – виявляти саме там корупційні схеми. Вони там є.
Це єдине, що я можу поки поділитися. Тобто, як тільки будуть конкретні результати, я думаю, що ми їх будемо оприлюднювати. Скажіть, будь ласка, якби Кернес був живий, яка політика була його під час повномасштабної війни? Ой, ви знаєте, мені от на це питання мені дійсно важко відповісти, тому що особисто для мене існувало два Кернеси. Тобто, перший Кернес – це наш мер нашого міста, якого там дійсно обирали харків'яни, і я з цим, ну, я не можу сперечатися, тому що це факт. От можна що завгодно казати, але його дійсно обирали свідомо. І другий – це людина, яку так в житті сталося, я знав особисто. І я просто не зможу бути об'єктивним, відповідаючи на це питання. Можливо, суб'єктивно, скажіть думку. Суб'єктивно, я думаю, що з таким характером, який був у Геннадія Адольговича, ну, ситуація могла б бути трохи іншою. Але, знаючи, як він вмів пристосовуватися до політичної ситуації, мені дуже важко уявити навіть, який би він міг обрати напрямок для міста. Тому я ж кажу, що тут об'єктивним бути дуже важко. Ви були близько знайомі? Ну, зараз як сказати? Я навчався з одним з його синів. Ми були за шкільних років дуже близькими друзями. Життя трохи розвело нас по сторонам, тобто у кожного своє, але Геннадія Адольфовича я дуже добре пам'ятаю. Як хорошу, от, ну, знову ж таки, для людини, яка мала особистий контакт, він був хорошим, приємним і таким добрим товариським дядьком, можна так сказати. За той короткий проміжок часу, як ви були знайомі з ним і бачилися, яке ставлення, як би ви могли охарактеризувати ставлення до міста і до містян? То, що, ну ви знаєте, ми ж всі це бачили на той час. І я думаю, що він намагався це показати завжди всім, хто його оточував. Я ж не можу стверджувати, чи це була така створена картинка, ну, для сприйняття нас всіх, чи то дійсно була така от невимовна навіть любов до міста. Тому що, ну, знаєте, от є, от завжди виникають питання, коли ми доходимо до цієї теми, тому що з одного боку, то, що зробив Геннадій Адольфович з містом, ну, це, в принципі, приклад для всієї України. Але це з одного боку. Тому що поки була створена оця картинка гарного європейського міста, у місті залишалось дуже багато проблем, які, ну, вони просто не потрапляли в око. Ми там говоримо про комунікації старі, які мало робили і так далі. З часом, потроху, так, щось починало змінюватися. Тобто спочатку була створена фасадна картинка, потім дійшли вже там, почалися реконструкції дворів, дороги у дворах і так далі. Там, де просто нічого не робилося роками, тоді дійшла таки влада, щось почало робитися, але, ну, це от займало дуже багато часу. Тобто це реально роки. Питання стосовно війни. На вашу думку, в який бік зараз все йде? Стосовно ситуації на фронті, знаєте, дуже важко, тому що, ну, багато і знайомих, і друзів, хто воює, людей, яких я вже з якими познайомився вже зараз. Нам не вистачає всього, об'єктивно. Нам не вистачає боєприпасів, нам не вистачає військової допомоги в плані техніки. І те, що ми бачимо, то, що нам обіцяв Захід, ми цього не маємо. Не вистачає людей, але, знову ж таки, ситуація, то, що ми бачимо там часто у новинах, коли людей просто закидають і невідомо навіть далі, яка їх доля, це теж не вихід. Тому що військо має бути професійним, тобто мають бути реформи, має бути повноцінна підготовка кадрів. Інше питання, ну, нам тут з вами легко про це говорити, але питання в тому, як це правильно все зробити.
На це питання має відповідати зараз держава. Тому ми можемо єдине що спостерігати зараз і допомагати фронту. І чекати на правильні рішення. Як ви відноситеся до того, що зірки, спортсмени безперешкодно там перетинають кордон, їдуть там по іншим країнам, депутати в тому числі, а ось непублічним людям не можна, там ти отримуєш повістку на цьому ж кордоні і попрямуєш на фронт? Дивіться, ну моє відношення до того, що я вважаю це не дуже правильним, особливо, от знаєте, нещодавно там проводили опитування, ми дуже часто бачимо там це в соціальних мережах, питають людей, чи поїхали ви. І багато людей відповідають, що ні. Я, в принципі, погоджуюся з цією позицією, я б теж не поїхав. А куди? Ну, тут наш дім, тут наша країна, ми маємо робити все для того, щоб її захистити або допомогти тим, хто захищає її. І, в принципі, ну, навіть давайте подивимося, наприклад, держави Ізраїль, коли у них почалися дії, кордон не був перекритий. І таких прецедентів просто ніде нема. Тобто, звісно, ну, є люди, які бояться за своє життя, це нормально, ну, не треба з цього робити щось таке, ну, є люди, які, ну, він не може. Ну, він не може і не, ну, просто брати, кидати його в військо, це ну, не те, що неправильно, а це підводить під ризик людей, які вже є професіоналами. Тому що від цієї людини може не бути не тільки користі, а він може створити ну, через просто відсутність навичок, відсутність ментальної стабільності таку ситуацію, коли ну, через маленьку якусь його помилку постраждають або, не дай Боже, загинуть інші люди, які є професійними військовими. А професійний військовий він просто він не кинеть. Ну, у нас хлопці не такі. У нас є, ну, наші там, скажімо, колеги-журналісти роблять розслідування. Я там теж дивлюся інші публікації. От нещодавно там у Юрія Бутусова було дуже цікаве інтерв'ю, де він брав інтерв'ю у полоненого, який розповідав, як з ним обійшлися його побратими. І що сталося, коли прийшли наші українські військові? Коли оцьому створінню, яке прийшло на нашу землю, вбивати, гвалтувати і так далі, наш солдат віддає останню пляшку води. Тому що у нас воюють люди. У нас інше відношення, ментальність інша. Тому дуже важке питання стосовно кордону, ви бачите? Угу. Ми вже перейшли від одного до іншого. Угу. Просто, ну, є ризик, що багато людей поїде. Тому що, ну, коли над тобою весь час висить загроза життя, це нормально. Боятися – це нормально. На вашу думку, на ваш погляд, правильно влада закликає до армії? Тобто вони ось в нас в Києві в метро розвішані афіші, вступай там, до батальйону такого-то, такого-то, йди у військо і захищай свою країну. Це правильна така, скажімо, реклама Збройних сил? Чи має бути якось по-іншому, більш може якось лояльно? Ну, не тільки в Києві. В принципі, по всій країні ми бачимо цю рекламу. Там найяскравіша – це «Бійся 3-ї штурмової», «Приєднуйся», «Хлопцям шана і повага». Але от, можна повернутися до держави Ізраїль. Дуже яскравий приклад. Армія у них – це не те, що обов'язок. Це навіть для родини сором, якщо твоя дитина не пішла і не служила в армії. І от такий от дуже цікавий приклад, тому що у них це на рівні свідомості якось так сталося, що для них захист країни – це почесна шана, я не знаю, ну це обов'язок. У нас проблема в тому, що завдяки от просто цій
як це правильно навіть сказати, ви знаєте, от насадження того руського міру, який йшов через медіа, через все, оці дебільні серіали там про армію. У нас створювався образ, що армія – це щось ну погане. І не було ніякого престижу. Сьогодні я особисто бачу, ну може у мене так, ну, таке середовище, де я спілкуюся, що військовий – це автоматично, це еліта нації. Це люди, які нічого не викликають, окрім поваги. Я не беруся стверджувати, що це є всюди, але у нас має сформуватися на рівні держави якась програма, або дійсно ну, долучити якихось там спеціалістів з створення іміджу. От є така професія, там іміджмейкер, і створити імідж для армії. Просто на сьогодні, в умовах, коли у нас воює країна, у нас щодня по містам їдуть конвої на щиті, дуже важко, я думаю, закликати людей, коли він бачить, іде по вулиці, бачить плакат «Вступай», а тут одразу їде конвой на щиті. Дуже великий контраст. Тому я думаю, що просто треба намагатися всіма можливими силами створити позитивний образ для армії. А на вашу думку, яка зараз головна ціль для Російської Федерації на фронті? Ну, я не військовий експерт. І взагалі не претендую на це звання. Я так само, як і ви, аналізую ситуацію. І єдине, що от у мене є там зв'язок з хлопцями, які розповідають, що вони бачать, що вони чують. Ціль – таке враження, що просто знищити. От знищити все. Ми це бачимо на прикладі Авдіївки, на прикладі Бахмуту. Вони розказують, що вони звільнили, але вони звільнюють руїни. Знайшли потім якогось одного діда там, він такий, хлоп, прийшли, освободили. Ну так, освободили від нормального життя, від цивілізації, ну, від всього, освободили. І оце, знаєте, ці імперські якісь намагання, тобто ну, є модель існування імперії. Імперія існує до тих пір, поки вона розширюється. І от зараз таке враження, що от настає якийсь історично-кульмінаційний момент, коли от або вони зможуть розширитися і вони стануть сильніші, або все схлопнеться і імперія вибухне як мильна бульбашка. Сподіватимемося. Ну, дуже, дуже сподіватимемося. Просто тут зараз ситуація така, що ми, на жаль, заручники ситуації. І просто проблема в тому, що ми бачимо, як виконуються міжнародні домовленості. У нас дуже багато було партнерів, у нас дуже багато було захисників, і Росія, до речі, один з них була. Ну, просто ми бачимо, що таке, яка ціна слова російського, і що таке той Будапештський меморандум. Просто зараз от ми стоїмо на порозі переділу світу. Тобто, якщо Україна впаде, то всі побачать, що а так можна було? А ми хочемо той шмат землі. І все. Ну, тобто, почнеться новий переділ світу. Ну, я не знаю. Ми не маємо права на помилку, на поразку. Ми не маємо. Сподіватимемося на те, що дійсно Росія вибухне, як це мильна так. Бульбашка. Дякую вам велике за цю розмову.